гониш. Ти 85%. Ромко їде? Ромко знову їде? Так, так. Все, взял. Єбать, це щас було просто, блядь, масло. Сідай, Петюня. Бекворд, нахуй. Що ще раз? Каже, майже бекворд. Це вже пізда варень? Так, це ж ти заїбашиш, нахуй. Так швидко в нього нахуй не доїжджав. Коленки дрожать, блядь! Ось тут ззаду страшно. Тут ще така хуйня, блядь!
Поворот, блядь! Тихо, то не жени. Та ще понавалює. Єбать, пацани, то що ви так кричите, де я все контролюю? Тихо, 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 Юр. Баба думає, йопаний, що за чортина?